І коли пан Дусяк розповідає про якісь автомати, пулемети, які ви там собі повидумували в тій податковій, я можу вам сказати, шановні журналісти, є закон. Закон передбачає, що як ти зробив це, то тобі за це. Якщо ти захотів це, то треба попрацювати. Дійсно, автоматичне відшкодування придумала податкова. І вони відшкодовують компаніям на наступний місяць. Які якимось їх вимогам, які, до речі, кожен рік міняються. Ви розумієте, як під це відбудуватись? Але на сьогоднішній день ці компанії, яким зараз не повернули, не автоматчикам, вони вже по півроку очікують, хоча згідно з кодексу цього податкового, через 3 місяці, тому що автоматчики на наступний, а всі звичайні через 3. Він сказав, що тільки стосується це компанії, яку я очолюю, хоча отримувати ПДВ експортерам це передбачено законом. Це ж не я його видумав. І я вчора казав, що якщо ПДВ не повертають всім, то всім. Якщо комусь, якщо є гроші, які можна повертати, повертайте пропорційно. На сьогоднішній день не повернуто ПДВ. Чексілу, компанії Чексіл, знаєте таку, Чернігівському кардану, Кабель Україну, частково в січні повернено компанії GNL і Провіант. Достатньо?